Привіт, народ! І, звісно, ми будемо говорити про Зеленського з Трампом. Це, звісно, феєрична історія. Я навіть трішки підготувалася. Тобто, буде сильно зіркова історія, тому що основний тон у нас задають зірки. Ну, як зірки, звіздануті люди, але можна сказати, що зірки. Проблема в тому, що коли ці звіздануті люди, так би мовити, потрапляють в політичне поле, їхній вигляд буде не дуже. Притому це зараз і про Зеленського, і про Трампа. Я їх обох не дуже люблю, якщо чесно. Якщо чесно, мені більше всього сподобався Джей Ді Венс, як не дивно. Ну, тобто, а Джей Ді Венса я зараз буду захищати, тому що він не винен. Він не винен, як на мене, він просто хотів зробити як краще. Але оскільки він втрутився поміж двома дурнями, то краще з цього не вийшло, а вийшло навпаки тільки гірше. Його втручання тільки поглибило і без того погану ситуацію. Він, так би мовити, він просто лакмус в цій історії. Тому ця вся історія, що Джей Ді Венс щось там сказав, як на мене, він просто лакмус. Він не винен, він правда хотів як краще, але про це пізніше. Бо в цій ж історії є і інший аспект. Розумієте? У нас народ здебільшого захищає Зеленського. Чого науці невідомо. Ну, тобто проводяться паралелі, Зеленський – це Україна, Зеленський – це не Україна. Розумієте? Ні дня, ні разу не Україна. Він, так би мовити, виконавчий директор, так би мовити, по бажанню України. І де виконані всі завдання? Де результат, Володимир Олександрович? Ага. Аж 2 рази він вам покаже результат. Але фокус в тому, що Зеленського вигороджують. Ну, по-перше, тому що він розпіарена медійна особа. По-друге, він президент. А по-третє, він чоловік, як не дивно. Да, я зараз піду саме в цей ракурс. І поясню свою майбутню поведінку на наступний час. Тому що в нашому українському суспільстві, я не буду розказувати вам про всю Одесу, але в нашому українському суспільстві прийнято, що чоловік правий, тому що він чоловік. Розумієте? А жінка живе в зовсім іншому середовищі. Жінка винувата за все. І коли чоловіка ставлять в прямо протилежну позицію, ой, як йому незручно стає. Прямо сильно незручно. Але народ, це політика. Розумієте? Одна справа, як ви вирішуєте свої сімейні справи у себе вдома, це по-хорошому нікого не хвилює, нікому не цікаво. І 300 років цієї інформації не чути, не бачите, але то таке. Але коли оця поведінка виходить в політичне поле, і ви починаєте звіздити, тому що ви чоловік, тому що, як говорив наш великий оратор, в нього ж є яйця, а мозгів в нього ж немає від природи, і не знайдеш в тій голові. І оратор же ж не один такий, у нас є Володимир Зеленський. Ну, тобто, чому Володимир Зеленський вів себе так, як вів? Тому що він же ж у нас самий класний поц. Тому що він може. Тому що він 6 років дурить голову українському народу. Як на мене, поведінка Зеленського на зустрічі з Трампом – це просто відірви і викинь. Це настільки некомпетентна поведінка, що аж просто страшно передати. Зеленський взагалі берега попутав. Розумієте? Одна справа, те, що він ходить як великий поц по Україні, і всім каже, я президент України, але про це вже на наступний раз. Я розберу, наскільки він президент України з юридичної точки зору. Історик буде пояснювати юристу, але не зараз. Справа в тому, що Зеленський не розуміє, що цю його поведінку в гробу бачили на міжнародній арені. Розумієте? І щоб зараз, так би мовити, наша бубочка аргументовано отримала по перше число, я почну з одягу Володимира Олександровича. По-перше, і американська сторона, і ЄС, всі йому говорили не раз і не два, та вдягни ж ти костюм. От вдягни, от скільки було матеріалів на цю тему. Це важливо, люди, це протокол, це банальний протокол. Від Зеленського нічого такого надзвичайного не хочуть. Все, що хочуть від нього, це щоб він дотримався банального протоколу. Розумієте?
наша бубочка сильна звізда, да? Отримала бубочка звізди. Уже за це. І я зараз поясню, що американська сторона в даному випадку права. Згадайте Мадлен Олбрайт, державного секретаря США. Вона жінка. Чому зараз буде жіноча та тема ходити по темі? Вона жінка. Вона хоче бути гарною. І щоб ви розуміли, оці всі брошки знамениті Мадлен Олбрайт, вони поза протоколом. Це вже порушення протоколу. Але Мадлен Олбрайт зробила так, щоб ці брошки стали її навіть символом. Вона одягалася по протоколу завжди. Хоча вона жінка, вона теж хоче, так би мовити, показати себе, що вона ж зірка, що треба дивитися тільки на неї, т.д. і т.п. Скільки б років їй не було, вона лишається жінкою. Згодні? Але тим не менше, Мадлен Олбрайт завжди одягала протокольний одяг і лише потім одягала брошку. Трішки порушуючи протокол. І це трішки. Розумієте? Можете підняти медійний стос і подивитися, скільки було розмов про ці брошки Мадлен Олбрайт. Тому що це порушення протоколу з одного боку, з іншого боку це красиве, принаймні, порушення протоколу. І ніхто їй слова не сказав, тому що вона візуально протокол зберігала. І вона державний секретар США. Тож, чому образилася американська сторона? Уже навіть не заглядуючи, так би мовити, в оцю всю угоду майбутню. Тобто, чому раптом Трамп зробив зауваження Зеленському на підході? Ну ви ж пам'ятаєте. He's all dressed up today. President Trump, what's your message? A lot of your opinion, sir. President Trump, you got enough. President Trump, you got enough. Thank you very much. Що приїхав Зеленський і, так би мовити, отримав від Трампа по повній програмі. Наші не зрозуміли цього, як я бачу. Тому що, знову ж таки, це протокольна історія. Люди, ви не розумієте, що вже на візуальному фоні США могли образитись. Трамп чітко проговорив Зеленському словами через рот, що ти вдягнений, м'яко кажучи, не по протоколу. А нашій бубочці слова не скажи, тому що наша ж бубочка ж мужик, да. Але справа в тому, що це політика. І тут важливо не те, який в тебе пісюн, а те, як ти користуєшся головою. А Зеленський продемонстрував те, що він не може користуватися головою. У нього, в принципі, ця опція відсутня взагалі цілком і повністю. Якщо чесно, Трамп із Зеленським і до того погано говорили, до того, як втрутився Венс. Просто до того, як втрутився Венс, вони говорили, ну так собі, знаєте, вони кололи одне одного. Але загалом то плюс-мінус нормально говорили, але знову ж таки присутнім в залі, я думаю, було зрозуміло, що розмова не клеїться. Зовсім. Там прямо видно в деяких моментах, що Зеленський не чує Трампа. А Трамп, він же ж тисне, розумієте? У нього стратегія тиснути, він не розуміє, що він тисне, так би мовити, кульку. Повного шарика і повного нуля він тисне. Ну, тобто, взагалі, ця історія, з одного боку, вона мене сильно насмішила, з іншого боку, звісно, було не смішно, тому що з одного боку ця людина представляє нашу країну. І вона верзе казна що. По-перше, Зеленський на самому початку, якщо чесно, він же зайшов туди як поц, розумієте? Він не зайшов туди як президент України. Тому накидувати те, що ображають президента України, нехай президент України навчиться ходити по протоколу хоча б на такі зустрічі. Я вже мовчу про те, що угода по рідкоземельним металам – це повна фігня, якщо чесно. Антиконституційна і повна фігня. І він не має права заключати подібні угоди. Але американська сторона, при всіх своїх недоліках, стала в договірну позицію.
Ну, тобто Трамп сказав, що ой, я не пам'ятаю, що я там назвав Зеленського нелегітимним. Ну, це взагалі-то це реверанс. Це треба читати як реверанс в нашу сторону. Воно отак це читається на міжнародній арені, що американська сторона зробила реверанс і сказала, добре, нехай ваш Зеленський приїжджає. Оце отак можна трактувати, а не те, що неслося в наших медіа. Це взагалі повний треш. Тим не менше, Трамп і Зеленський не можуть домовитись. Вони говорять про різне. Питання про Крим, про Одесу, про Львів. Let's not talk about Odessa. Не будемо говорити за це. Я кажу, хай буде угода без Одеси згаданою. Дуже багато зруйновано вже міст, хай буде угода, хай буде припинення війни. І, пане президент, я хочу сказати, що ми маємо чудові міста, але є живі, жваві міста. Люди хочуть працювати, йти до школи. Подеколи це дуже важко, подеколи це прифронтова зона. Доводиться працювати школярам онлайн, студентам онлайн, але Україна бореться і живе. Це дуже важливо. Може, Путін уже поширює інформацію, що він нас зруйнував. 700 тисяч вояків він уже втратив. І це незаперечний факт. And what did he tell you that gave you the assurance that he wanted peace? Well, that's what I do. My whole life is Я deal. все життя укладаю угоди. And I really, І I've known him for a long time. я знаю вже Suffer through the, його давно, Russia, віддавна. Russia was a hoax. Він It was all Biden. It was nothing to do with him. So he suffered through that, and he was Байден able to do that. робив те, що робив. Він до того не причетний. Він хоче укласти угоду, покласти край цьому всьому. Ось і що я роблю. Я I'm in the middle of a mess. укладаю угоди. Тут, бачите, великий розгардіяж. Справді, це якась катавасія. І ніхто не намагався дати тому раду вже довший час. Там видно, що один в ліс, інший по дрова. Там взагалі не клеїться розмова. Трамп говорить про те, що взагалі-то ми в слабкій позиції. Це зрозуміло. Це будь-кому зрозуміло. І не тому, що Трамп такий поганий. Це будь-кому зрозуміло, що ми в слабкій позиції. Будь-кому зрозуміло, що ми за 3 роки не досягли жодних результатів. А Володимир Зеленський, будучи виконавчою владою, вищою виконавчою владою, посада президента – це виконавча влада, Володимир Олександрович, раптом ви не знаєте. Я ж вам про це нагадаю в 2 наступних роликах. Ви виконавча влада, а не законодавча. Не путайте, будь ласка, газ з тормозом, добре? Потужний ви наш лідер. країни. Пане президенте, з усією повагою, я розумію, що ви хочете просувати цю ідею перед американськими медіа, але у вас проблема з персоналом на лінії зіткнення, у вас проблема з кількістю військових. Чому ви говорите про наші проблеми? Звідки знаєте про наші проблеми? Я дивився за історіями, я спостерігав, я бачу, що ви... Чи ви не погоджуєтесь, що у вас є проблеми з військовим персоналом, з військовим контингентом? Ви приходите в овальний офіс і ви атакуєте адміністрацію штатів у тому, що вони провинні у зруйнуванні вашої держави? Під час війни у всіх є проблеми, навіть у вас, але у вас... Ви зараз це ще не відчули, але у майбутньому ви це відчуєте. З Божою поміччю це не торкнеться вас. Не кажіть нам, що ми маємо відчувати. Не кажіть нам, як ми себе почуваємо, що станеться з нами. Ви не маєте на це права. Ви не маєте права диктувати, що ми відчуватимемо. Ми чудово себе почуваємо. У нас все буде чудово, ми будемо потужні. Зараз ви не дуже в гарній позиції.
З самого початку у вас не дуже гарна позиція. З початку війни у вас не гарна позиція зараз. У вас немає карт на руках. Я не граю у карти. Пане президенте, я дуже серйозно говорю з вами. У вас вмирають мільйони, тисячі людей. Ви граєте у карти з Третьою світовою війною, але те, що ви робите зараз, це неповага до цієї країни. Я поважаю вас. Я повністю вас поважаю. Взагалі так справи не робляться в діловому колі. Так що те, що виконав Зеленський, мною зовсім не вітається. Тим не менше, Зеленський не приймає аргументи Трампа. Він стає, знову ж таки, в позицію поца. А я тут самий класний поц, так би мовити, взагалі не хвилює, щоб не сказати гірше, як не хвилює ця вся ситуація американську сторону. Взагалі не хвилює ні дня, ні разу. І Трамп про це Зеленському прямо каже, розумієте? Він періодично, по декілька разів йому каже, що ти не в тій позиції, чувак, щоб щось там верепениться. Взагалі не в тій позиції. Трамп при всіх своїх недоліках, він все ж таки, певне, набрався якогось досвіду і принаймні фрак джентльмена він носить грамотно, знову ж таки, при всіх своїх недоліках. І попри те, що його діяльність, наприклад, на Уолл-стріт не вітається жодним чином. Там індекси Трамп-медіа літають прямо я не знаю як. Це, якщо ви думаєте, що прям всі обожнюють Трампа. Уолл-стріт дуже скептично ставиться до діяльності Трампа. Тому що Трамп може легко розбалансувати економіку США. А на Уолл-стріт це взагалі нікому не треба. Але, тим не менше, Трамп в цій конкретній ситуації по-своєму правий, і ми маємо це прийняти. Взагалі окрема позиція та, що ми не приймаємо критику на свою користь. Ну, тому що взагалі-то в своїй більшості в політику йдуть чоловіки. А вони, як я казала, в нашій країні праві, тому що вони чоловіки. Да? Класно влаштувалися, дівчатка. Зараз ви мене отримаєте. Тим не менше, оця вся політика, оця все випендрьош, він на зовнішньому колі, взагалі неприйнятний. От зовсім неприйнятний. І тому, коли Зеленський чує критику, він же ж, він поц, він класний поц. Він так думає. Тим не менше, він не здатен переварити аргументи Трампа. Він не те, що, так би мовити, не розуміє Трампа. От мені сподобалася історія з картами. Це такий тупізм. Це такий тупізм. Боже мій. Це такий тупізм. Не можна бути таким тупорилим, Володимир Олександрович. Не можна. Ви ж президент. Не змушуйте мене прямо коментувати так, як мені хочеться зараз прокоментувати цю ситуацію. Не дуже в гарній позиції. З самого початку у вас не дуже гарна позиція. З початку війни у вас не гарна позиція зараз. У вас немає карт на руках. Я не граю у карти. Пане президенте, я дуже серйозно говорю з вами. У вас вмирають мільйони, тисячі людей. Ви граєте у карти з Третьою світовою війною, але те, що ви робите зараз, це неповага до цієї країни. Ви не знаєте історію з картами? Ви в школі вчилися. Ви вестерни дивилися. Я переживаю за вашу освіту, Володимир Олександрович. Це що таке було, ця історія з картами? Я часто кажу, наприклад, обстановка по карті у нас така-то, маю на увазі мапу. Або коли я також люблю казати, що немає карт на руках, в тому плані, що у вас немає аргументів, ви не в сильній позиції. І мається на увазі такі карти. Це я вже візуалізую, так би мовити, цю історію. Те, ким вважають Трампа всередині країни, взагалі не грає ролі в цій ситуації. Взагалі. Повністю. Тобто, це взагалі не грає ролі в даному випадку. Тому що це зустріч двох лідерів. Розумієте? А наша сторона, що в фас, що в профіль, не вигрібає.
І добре не вигрібає Зеленський, хоча це погано. Наші медіа, як я розумію, також погано розуміють. Взагалі. Тобто, це взагалі не їхня історія. Є ще й інше пояснення, так би мовити, цієї всієї історії. Тому що Володимир Зеленський, він же ж, так би мовити, піднявся на патріотичній хвилі. Пам'ятаєте? Тобто те, що добре продається всередині нашій країні, те, що Зеленський піднявся на патріотичній хвилі, і такий він молодець, в Америці виглядає прямо жесть. Прямо жесть і страх, і жахлива ситуація. Зеленський не розуміє чи не хоче розуміти, що всі оці його патріотичні потуги, не маючи, знову ж таки, карт на руках, виглядають так собі, щоб не сказати ще гірше. Тобто, взагалі, вони виглядають жахливо. А строїти себе жертву перед Трампом, коли ти 3 роки не вигрібаєш обстановку на війні у власній країні і ще узурпуєш владу, ну це взагалі, я не знаю, тихе самогубство. Так взагалі робити не можна. Це не те, що не по протоколу, це проти законів логіки. Це просто нелогічно. Ви не розумієте, тому що наша позиція оцієї жертви, от я політик, тому що я жертва, ой, мене ображають, оце все взагалі не цікаво американській стороні. Чесно я вам кажу. На цьому паразитують деякі великі політичні діячі. Да. Але це взагалі не історія про політику, а про те, що ви хрінові навіть маніпулятори. Розумієте? Тому що коли ви розігруєте «Ой, а я жертва», «Ой, а на мене напали», «Ой, я то», «Ой, я сьо», ви перш за все маніпулюєте. Тому що ви насправді сидите собі тихо перед об'єктивом, да? А дехто навіть піариться на зовнішній арені. Я правильно розумію? Ну, тобто, вас конкретно образили, отак от, щоб конкретно вас образили, ну не ображали ж конкретно вас, ну не треба чесати. Не ображали конкретно вас, але ви стаєте в маніпулятивну позицію і кажете, що, мов, я представляю ту чи іншу точку зору. Ну окей, ми поки що граємо цю карту. Ви представляєте певну точку зору. І ви ж представляєте певну точку зору для того, щоб її відстоювати, да? І тут та-да-да-дам, тому що ви не можете її відстояти. У вас банально бракує мізків, щоб її відстояти. Ви, звісно, намагалися відстояти, отримали за це по голові, що логічно. І замість того, щоб проаналізувати ситуацію, а де ви там знаходитесь, ви стаєте в маніпулятивну позицію, що, мов, ой, а я жертва. Ой, а я ж іду в політику, ну я ж, жертва така, що прям капець. Ви не розумієте взагалі, що ви говорите і як ви виглядаєте на зовнішньому колі. Тому я проти взагалі-то позиції жертви на міжнародній арені. Це взагалі ідіотська ситуація. Найбільш ідіотично представити нашу Україну на міжнародній арені, це треба було вміти. Зеленський не мав права включати позицію жертви. І тому за весь провал по ситуації, звісно, що несе Володимир Олександрович. У Трампа є чимало мінусів, як я казала. Я не сильний його прихильник. Але в даній ситуації Трамп плюс-мінус правий. Особливо мені сподобався Джей Ді Венс, чесно я вам кажу. У нас би не було ніякої угоди. Ви хочете, щоб я сказав, він робив жахливі речі, а потім подзвонити йому і сказати: Володимире, привіт, як справи? Це так не працює. Я ні з ким не вступаю в союз. Я представляю Сполучені Штати Америки і для блага всього світу я хочу досягти цієї мети. Це дуже складно робити угоду в таких умовах. Я можу вам сказати, що Росія так само не дуже любить Україну. І це не питання того, з ким я. Я зі світом. Я з Європою. Я хочу побачити, чи можемо це зробити.
Я можу бути більш жорстким, ніж будь-яка людина. Але ви інакше ніяк не досягнете ніякої угоди. Я хочу теж на це відповісти. Протягом 4 років у Сполучених Штатах був президент, який дуже жорстко висловився про Путіна. Що Путін вторгся в Україну, зруйнував частину країни. Але шлях до миру, шлях до процвітання лягає в дипломатії. Ми не можемо бити себе в груди і казати, що слова президента Сполучених Штатів важать більше, ніж дії. Америка зараз займається дипломатією. Це те, що робить президент Трамп. Він окупував велику частину України. На Сході, Крим. Він окупував це в 2014 році. Протягом багатьох років, я говорю не лише про Байдена, а тоді був Обама, потім президент Трамп, потім президент Байден, зараз знову Трамп. І хай Господь його благословить, хай все вийде зупинити це. Але від 2014 року ніхто цього не зупинив. Він вбивав людей. 2015? Ні, 2014. Я був не тут. Так. Але від 2014 до 2022 року ситуація була така сама. Люди помирали на лінії розмежування, його ніхто не зупиняв. Ви знаєте, ми з ним говорили. Багато було розмов. Багато двосторонніх розмов. І ми підписували з ним. Я, як новий президент у 2019 році, підписав із ним угоду. З ним, з Макроном, з Меркель. Угоду про припинення бойових дій. Всі мені сказали, що він ніколи не піде. Але після цього він порушив цю угоду. Він вбив багато людей і не обмінював військовополонених. Ми домовилися на обмін, але він цього не зробив. Що це за дипломатія? Про яку дипломатію ви говорите? Що ви маєте на увазі? Я говорю про таку дипломатію, яка зупинить зруйнування вашої країни. Пане президент, з усією повагою, я вважаю, що це не повага, що ви приходите в овальний офіс перед американськими медіями і намагаєтесь нав'язати нам щось. Ви маєте бути вдячні президентові за те, що він намагається це зупинити. Прийдіть в Україну, щоб побачити ці проблеми. Я насправді бачив ці історії, і я знаю, що відбувається. Ви привозите людей і ввозите їх на тур пропаганди. Чи ви не погоджуєтеся, що у вас є проблеми залучати людей у військо? Джей Ді Венс втрутився, тому що він, напевно, може з позиції старшого, десь там в себе в родині, я так думаю. Він вирішив попрацювати перекладачем. Він чесно втрутився, тому що він хотів як краще. Він вирішив, що Зеленський, може, не розуміє аргументацію Трампа. Розумієте? Він чесно хотів донести Зеленському позицію Трампа трішки під іншим кутом. Джей Ді Венс, як на мене, взагалі нічого не мав такого на увазі. Чого ви його шеймите, науці невідомо. Але який це справило ефект? Да? От шикарний це справило ефект. Тобто, знову ж таки, Джей Ді Венс не винен. Чесно, як на мене, він зовсім не винен. Він мені навіть трішки сподобався після всієї цієї ситуації. Тобто, я розумію його мотивацію. Він, правда, хотів як краще. Він, правда, хотів стати, так би мовити, в позицію судді і сказати брейк. Народ, брейк, все. Але ці два придурка розігрілися. Вони розігрілися і вони тільки чекали команду ФАС. І те, що далі понеслося, це, звісно, Джей Ді Венс не винен. От він тут взагалі ні дня ні разу не винен. Просто не можуть домовитися два придурка. Особливо, коли, добре Трамп, в Трампа така сяка репутація. Але, знову ж таки, Зеленський, він ж принаймні молодий. Розумієте? В чому фокус? От багато наших людей думають, ні, він ж молодий, він ж розумний. Да? Він розумний. Ні.
А наш молодий ще гірший, ніж їхній старий. Розумієте, в чому фокус? Наш молодий взагалі не вигрібає половину того, що знає Трамп. І це взагалі абзац був по ситуації, тому що Зеленський це сприйняв, я навіть не знаю як. Ну, тобто, він явно не тягне дипломатію з того, що я бачу. Ну, тобто, він взагалі не тягне. От ні дня ні разу не тягне. Там навіть послу Макаровій було соромно. Розумієте, за позицію Зеленського? Навіть Макарова при всіх своїх недоліках взагалі не знала, куди очі дівати. Зрозуміло, що більше всього напартачив там Володимир Олександрович. Ну, йожику зрозуміло, що винен він. Тому виправдовувати Зеленського за те, що він при всіх своїх закидонах зумів запороти стратегічно важливу угоду зі США, яку я не підтримую, це взагалі феєричний абзац по ситуації. От взагалі феєричний. Отак випендриться треба було вміти, чесно. Це ж просто на голову не налазить така ситуація. Тепер давайте розберемо стратегічні наслідки без прив'язки до того, хто що сказав, а то мене це втомлює, якщо чесно. Я не люблю подібну інформацію взагалі ні дня, ні разу. Тож, звісно, що американська сторона вирішила з'їхати. Ну, це зрозуміло. Якщо чесно, звинувачувати США в тому, що вони, так би мовити, умивають руки, я б не стала. Ми зробили, ну як ми, Володимир Олександрович, зробив все для того, щоб США сказали, ідіть к бісовій матері. От просто ідіть. Як сказав Трамп, тобто, щоб Зеленський, так би мовити, пішов і подумав трішки над своїми словами. Тобто, Трамп, будучи просто старшою людиною, він просто поставив Зеленського в куток. Ну, грубо кажучи, за погану поведінку, яка об'єктивно була. Він його просто поставив в куток і сказав, іди куди хочеш, набирайся ума, тоді прийдеш. Отак називається позиція Трампа. Я не можу його звинувачувати в цьому, тому що Трамп зробив все, що міг. При всіх своїх недоліках, при всій своїй позиції. Ну, тобто Трамп зробив все, що міг. Він, правда, хотів поговорити з Зеленським після того, як поговорив з Путіним, нехай там через оцих всіх дипломатів. Він, правда, хотів налагодити контакт. Ну, не його провина в тому, що, знову ж таки, коли два придурка б'ються, це прямо страшна історія. І справа в тому, що ця вся історія з придурками у нас як актуальна в російсько-українській війні, чому я б її назвала глупою війною? Ну, тому що стільки людей гинуть через банальне людське глупство. Якби в цій історії був хоч один розумний, він би, звісно, вирулив і закінчив війну. Але проблема в тому, що в цій задачі розумних немає. Попри те, що я зараз говорю про найвище державне керівництво, немає розумних. Ні Трамп недостатньо розумний, ні Путін недостатньо розумний, а наскільки тупий Зеленський, це взагалі не передати, якщо чесно. І що ви хочете в задачі з 3 змінними, де всі 3 зміни трішки на голову хворенькі? От що ви хочете в цій задачі? Щоб якось війна припинилася? Ми маємо ввести в задачу когось розумного. Банально! Банально в цій задачі потрібен хтось розумний, а його немає. І поки його немає в задачі, ні про яке вирішення війни мирним чи дипломатичним шляхом мови навіть йти не може. При всьому тому, що є жінка, і мені болить навіть те, що вбивають чужих синів. Мені не подобаються лобові атаки, які пускає Зеленський. От саме Зеленський, як верховний головнокомандувач, несе найвищу відповідальність за те, що робиться на фронті. Те, що він не розуміє, що він робить, це вже не стосується, якщо чесно, суті ситуації. Він верховний головнокомандувач, він всім каже, що він ж президент України. А де відповідальність, пане президент? Хоч би одна. Ви за 3 роки ні чорта не зробили. Ви мало не продали Україну. Ну, не Україну, українські надра, добре, це я загнула трішки. Але тим не менше.
Була б ваша воля, ви б продали б Україну повністю, по частях. Військовий стан вас взагалі не хвилює. І ще вам слова не скажи, тому що ви великий поц. Люди, якщо ми хочемо виграти війну, я про це буду говорити періодично, ми маємо стати в глуху оборону. Неможливий мир зараз. Неможливий. Тому що якщо ми зараз заключимо мир, то нам накидають. Тому що за 3 роки Володимир Олександрович не зробив ні чорта, як Верховний Головнокомандувач. Гратися на політичному полі його картами я особисто не збираюся. Тому я за те, щоб ми зробили оперативну паузу, а це мають зробити безпосередньо військові на місцях. Чесно, хлопці, погана новина, що вам доведеться самим якось майструвати оборонні окопи, самим якось думати, тому що наше політичне керівництво давно лажає, воно сильно лажає, і всьому, що робиться на фронті, винне саме воно, а ще воно вам не допоможе, і словом, ви зараз будете одні в полі. В найближчі півроку, я думаю, точно. Ви будете одні в полі, от просто приготуйтеся. Буде погано, тому треба стати в глуху оборону, треба зробити кілзони всюди, де тільки можете. Я тільки за. Зробити кілзони, я скажу, ура, молодці. Тобто ми можемо зробити технічний мир, тобто коли по факту йде війна, але технічно ми стримуємо ворога. От просто стримуємо. Ми нікуди не ходимо, ні в які, так би мовити, оці всі лобові атаки. Ми ніде там не просуваємось, не треба. Особисто мені не треба ваші жертви. Я також жінка, хоч у мене немає дітей, але я розумію, що ви чиїсь діти, і жодній жінці насправді не сподобається ця ситуація. Жодній. Тому що кожна жінка розуміє, що гинуть чужі діти. Байдуже, скільки діткам років. Але військові мають стати в глуху оборону. Треба залучити генералів, нехай військові просто зі свого боку підтримують найкращих генералів. Ви там самі краще в мене знаєте, який генерал там краще командує, в кого краще виходить і так далі і тому подібне. Тобто я не лізу сильно в вашу кухню, так може трішки, але, як правило, я не лізу, я покладаюся на ваш досвід, і я вважаю, що військові зараз будуть в вкрай важкій ситуації, і військові будуть, фактично одні в полі, будуть належати лише самі собі. Це погано, це дуже погано, але ми маємо організувати оборону, і при цьому з іншого боку, треба дати якогось звіздюлей Володимиру Олександровичу. Чесно. Тому що потурати його компетентності далі вже нікуди. Народ, якщо ви думаєте, що після того, як Володимир Зеленський за 3 роки активної фази війни не дав результату, і навіть дав результат зі знаком мінус, тобто ми не лише просто стримуємо позиції, ми ж не стримуємо позиції. Завдяки діяльності Володимира Олександровича і безпорядочним цим лобовим атакам, його повному нерозумінню ситуації, ми лише віддаємо територію ворогу. І він навіть не розуміє, що треба окопатися, притом грамотно окопатися. Він має дослухатися до військових, щоб просто зробити стоп у цій війні. А ми цього всього зробити не можемо. От про який мир може йти мова? Ні про який. Як на мене, добре, що оця вся угода з Трампом пішла на нівець, чесно. Тут я не розстроююсь. Мені вона від початку не подобалась. Так важко, так би мовити, втратити підтримку США. Але це очевидно. Тому що Зеленський і на міжнародній арені такий самий некомпетентний. Ви розумієте, що попри те, що Трамп має симпатії до Путіна, це одна справа. Але ж я казала, що Зеленський зі свого боку навіть підіграє, якщо чесно, симпатіям Трампа до Путіна. Тому що Трамп дивиться на Зеленського і на Путіна і розуміє, що Путін розумніший елементарно. Путін принаймні дотримується протоколів, як не дивно. А Зеленському треба пояснювати, що це за протоколи, де вони валяються. Тобто Зеленський виглядає на міжнародній арені в цій ситуації повним ідіотом.
Чому я маю його підтримувати як громадянина України, науці невідомо. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково, бо мене чесно понесло. Па!